Добрий вечір. Від 1 серпня за розпорядженням міністра внутрішніх справ України Арсена Авакова бійці Національної гвардії України патрулюватимуть населені пункти України, в тому числі і на Запоріжжі. Чи стало на вулицях Запоріжжя безпечніше та які права та повноваження мають нацгвардійці під час патрулювання вулиць? Про це сьогодні у темі дня на UA Запоріжжя. У студії для вас працює Віктор Дерев'янко. Дякуємо за мову жестів Ганні Кириченко. Нагадуємо, що до нашої розмови можете долучитися за телефоном 239-02-19 у коментарях в Фейсбуці, а також дивитися пряму трансляцію нашої програми на нашому сайті. Вітаємо у нашій студії Анатолія Мацюка, заступника командира військової частини 3033 по роботі з особливим складом Національної гвардії України, та Максима Бабака. Вітаю, пане Анатолій. Доброго дня. Пане Юрій, доброго вечора вам. Нагадаємо, що 1 серпня бійці Національної гвардії України почали патрулювати міста України. За інформацією від заступника міністра внутрішніх справ України Сергія Ярового, на чергування заступили 593 патрулі Нацгвардії по всій Україні. Проте, як бійці Національної гвардії патрулюють Запоріжжя, я пропоную подивитися сюжет наших колег із новин. Сьогодні на своє перше самостійне патрулювання виходять кінологи Національної гвардії. Для цього собак Берту, Кінга та Гретту тренували понад 2 місяці. Відпрацьовували команди пошук та затримання. Призивався я, був звичайним військовослужбовцем. Потім у мене з'явилася нагода відучитися на кінолога. Я поїхав, навчався в навчальному закладі в Золочеві, військовій частині 3007. Там проходив я навчання 3,5 місяці. Потім повернувся в Запоріжжя, військову частину 3033, у перший патрульний батальйон. Зараз в мене службова собака Берта. Я вже проходжу службу близько 1,5 роки. До цього нацгвардійці несли службу спільно зі співробітниками поліції. Нині вони співпрацюватимуть увесь серпень. Патрульні їх інструктуватимуть, як користуватися спеціальними планшетами з базою даних та складати протоколи. Дійсно самостійними вони будуть з 1 вересня. У нарядах Національної гвардії України був присутній ще поліцейський, який приймав ті чи інші рішення, був старшим наряду спільного, складав відповідні документи. Відповідно, зараз військовослужбовці будуть самостійно приймати такі рішення і складати відповідні документи. У Запоріжжі самостійно працюватимуть 14 нарядів. Це приблизно до 500 бійців. Від сьогодні мають ті ж права, що й поліцейські. При потребі можуть нести службу спільно. Якщо до нас звертається людина, наприклад, в неї вкрали телефон. Тобто, по-перше, ми заспокоїмо людину, якщо вона у стресовій ситуації, ми чітко та спокійно з нею розмовляємо. Одразу ж основні прикмети злочинця, передаємо це все по радіозв'язку, так, і відразу починають реагувати сусідні наряди, приймаються міри щодо затримання. Після короткого інструктажу о 18-й годині піші патрулі нацгвардійців заступили на службу за раніше визначеними маршрутами по Дніпровському району міста. Пане Анатолію, якою була причина створення самостійних патрулів Національної гвардії України? Ну, як вже ви сказали, відповідно до доручення Міністерства внутрішніх справ України було прийнято рішення, і ми з 1 серпня розпочали, якщо до цього ми несли більшість нарядів, несли спільно з працівниками поліції, то з 1 серпня наші військовослужбовці, наші частини, як і по Україні Національної гвардії, так і в місті Запоріжжя і в області, а саме Національної гвардії України, це частини, які виконують завдання з охорони громадського порядку, приступили до несення служби, більшість нарядів несуть службу самостійно. Тобто у складі нарядів, які там з 3-4 військовослужбовців, є начальник військового наряду і патрульні, які їм визначається маршрут, ділянка певна, на якій вони виконують завдання з охорони громадського порядку. Основне завдання... Хто визначає маршрут? Ну, є план, схема єдиної дислокації. І відповідно до того району чи іншого, де виконується завдання, спільно це у взаємодії з відділами поліції, згідно плану в тому чи іншому районі, і спільно визначаються маршрути, які, на яких, ну, відповідно до обстановки
допускається більшість там правопорушень та далі. І на ці маршрути призначаються наряди для несення служби з охорони громадського порядку. Ось ми бачили в сюжеті, що кінологічна служба є, є собаки. А чи в кожному наряді взагалом є кінологи? Ні, не в кожному наряді є кінологи. Є певна кількість службових собак і визначається від необхідності там 2-3 наряди на день заступають зі службовими собаками. Пан Толь, скільки зараз бійців Національної гвардії патрулюють місто Запоріжжя? Ну, якщо у нас по нашій частині це 30-33, у нас патрульні батальйони знаходяться місто Мелітополь, Бердянський, Нардар і Запоріжжя. Тому, якщо взяти за область, то порядка от 5 днів на тиждень з 17 до 23 години буде близько 200 військовослужбовців, це десь 54-55 нарядів. По Запоріжжю це буде 13-14 нарядів і 50 військовослужбовців, які будуть 5 днів на тиждень нести службу з охорони громадського порядку. А скільки з них виходять на добову зміну, якщо можна так назватися? Це не добова зміна. Ми службу виконуємо з охорони громадського порядку з 17 до 23 години. А якщо така буде необхідність і будуть відповідні розпорядження, то, звичайно, і будуть організовуватися служба. На вашу думку, цієї кількості нацгвардійців вистачає саме для ефективного патрулювання міста? Ну, це будуть оцінювати і люди, і всі інші. Ну, я вважаю, що від цього також ефективність і результат буде. Тому що все-таки, якщо раніше несли спільно, то зараз і патрульна поліція, і несе службу, і ми. Тобто кількість особового складу, це все-таки буде, на мою думку, сприяти профілактиці і зменшенню, сподіваюся, правопорушенням, які допускаються і мають місце. Дякую. Пане Максиме, які є права та повноваження бійців Нацгвардії під час патрулювання міста? Ну, в першу чергу, якщо звертатись до саме закону про Національну гвардію, то стаття 13 нам відсилає саме при виконанні повноважень бійців Нацгвардії щодо охорони громадського порядку повинні використовувати повноваження згідно закону України про Національну поліцію. Що ми можемо сказати, що це відсилочна стаття, і тут є і ризики, і як і позитивні моменти. Ризики, які саме ризики? Ризики в тому, що саме ці відсилочні статті створюють певну проблематику, запутаність, але саме який позитив від цього, можна сказати, що чітко прописані саме повноваження органів Національної поліції та бійців Нацгвардії щодо заходів превентивного характеру та заходу примусу. А можете розказати нашим глядачам, які це саме повноваження? Якщо брати до уваги статтю 31 Закону України про Національну поліцію, то є визначення певних заходів превентивного характеру. Це є перевірка документів особи. Тобто, що я хочу сказати, те, що бійці Нацгвардії можуть перевіряти документи, потім наступний захід – це опитування особи, поверхнева перевірка і огляд, зупинення транспортного засобу, вимога залишити місце, обмеження доступу до певної території, обмеження пересування особи транспортного засобу, проникнення до житла чи іншого володіння особи, перевірка, дотримання вимог дозвільної системи, застосування технічних приладів, перевірка дотримання обмежень відповідно до закону осіб, які перебувають саме під адміннаглядом, поліцейське піклування і щодо заходів саме примусу, це є фізичний вплив, тобто сила, застосування спеціальних засобів та застосування вогнепальної зброї. Оці такі основні заходи превентивного характеру, це заходи примусу, які також бійці Національної гвардії можуть використовувати. Тут треба зауважити, що закон про Національну поліцію також зобов'язує бійців Національної гвардії саме при застосуванні заходів превентивного характеру або заходу примусу чітко визначати саме ці межі, коли можна застосовувати заходи там примусу або превентивні заходи. Тобто, якщо йде, наприклад, перевірка документів, то бійці Нацгвардії повинні зазначити, на якій підставі та посилання на певну норму закону. Адже будь-які, наприклад, як брати судову практику, якщо органи Національної поліції там не роз'яснили права, причину там зупинки, перевірки документів, то це буде незаконним. І буде, як і для суспільства, як і для працівників, буде мати негативний характер. Але з огляду на загальну статистику там, кримінальних злочинів, то я вважаю це позитивним саме залучення додаткових сил для патрулювання, адже в деяких випадках у нас є криміногенна ситуація вже
дуже висока. Затвіляться дані? Якщо брати до уваги офіційну статистику Міністерства внутрішніх справ України, та взагалі з огляду на практику мою, аналіз судової практики, наприклад, показує, що тяжкі та особливо тяжкі злочини багато. Можливо, ви зможете тоді нам сказати, як серед криміногенної ситуації, яке місце посідає саме Запорізька область? Одне з перших. Да. Там в трійку лідерів входить, адже відкрити, наприклад, інтернет, ми побачимо, що там 2 дні тому там були напади, вже там розбій, це в нас вже як статистика. І тому я вважаю, що залучення додаткових сил на Нацгвардії, воно буде сприяти більшому саме зменшенню вчинення кримінальних злочинів та адміністративних правопорушень. Тобто, пан Максим, ви вважаєте, що розпорядження міністра внутрішніх справ є цілком законним і не перетинає меж Конституції та інших законодавчих актів України? Ні, адже в законі про Національну гвардію України також визначено, що працівники, бійці Нацгвардії можуть залучатися до охорони громадського порядку. Тому я не бачу тут таких аж ризиків порушення конституційних прав. Тут, я кажу, є ризик в тому, що це ризик і взагалі це людський фактор. От, коли там бійці Нацгвардії або бійці або працівники Національної поліції можуть перевищити свої межі там або не роз'яснити права, що буде мати саме результат того, що незаконно затримали або незаконно застосували превентивні заходи. Це є вже людський фактор, і зараз складно казати, як воно буде. Тому треба дивитися на практику та на статистику саме зменшення кримінальних правопорушень та адмінправопорушень. Я вважаю, саме в певних містах, де висока криміногенна ситуація, то залучення саме бійців Нацгвардії є позитивним. Пане Анатолій, тут вже пан Максим багато казав про бійців Нацгвардії під час патрулювання. У мене таке питання. Бійці Нацгвардії, які виходять на патрулювання, це бійці строкової служби чи це професійні контрактники? Це військовослужбовці усіх різних категорій. Це як офіцери, військовослужбовці за контрактом, так і строкова служба. Вони всі проходять певну підготовку. На день заступання на службі за участю працівників поліції вони прибувають до частини з того відділу поліції, в який в районній служби приймають участь у підготовці, інструктивне заняття особового складу доводиться, на що звернути оперативна обстановка. Тобто йде підготовка особового складу, після цього вони заступають донесення на службу. Також і забезпечує контроль за несенням служби. От і тут вже, як було сказано, превентивні заходи, але я також хочу додати, що відповідно правильно закону про Національну гвардію України у нас і прописано, для населення немає що хвилюватися, ніяких обмежень прав і свобод немає. Навпаки, це забезпечення прав і свобод громадян для того, щоб вони могли спокійно по вулицях ходити, а особовий склад забезпечує охорону громадського порядку. Пане Анатолію, я, наприклад, як звичайний громадянин, так, йду по вулиці, як мені відрізнити, що це саме боєць Національної гвардії України? Тому що, наприклад, я знаю, що поліцейський, у нього є, наприклад, там чорна форма, жетон, кепка, тобто де є символ МВС, і я розумію, що це саме боєць МВС. Як я можу відрізнити від інших військовослужбовців, інших родів військ, саме нацгвардійців, які патрулюють? Військовослужбовці Національної гвардії України, цю службу ось в такій формі, як я перед вами, тому воно відрізняється, видно, кольором форми одягу. На них так також буде екіпіровка, яка передбачена законом про Національну гвардію і про Національну поліцію України. Тому воно відрізняється формою. Якщо на мені ось така форма, в такій формі вони і несуть службу. Як ви був відряджені в Києві в березні місяці, я бачив бійців Національної гвардії у синій формі із жетоном. Є синя форма також, поки що не скрізь, але така форма також є синя. Це для частин, саме які виконують завдання з охорони громадського порядку. У нас в Запоріжжі поки що ми несемо службу ось в такій формі. Але це зміниться потім? Також може змінитися. А патрулюючі мають жетони для розрізнення? Жетони немає. Якщо це масові заходи, то є такі жилетки, що ви бачили, з жовтими полосками і написано «Національна гвардія України». Пане Анатолій, які є спецзасоби у бійців Національної гвардії України? Військовослужбовці Національної гвардії України виконують завдання з охорони громадського порядку, також як і працівники поліції. Якщо це офіцер
військовослужбовець за контрактом, то в нього табельна зброя за ним закріплена. І спецзасоби – це вироби, браслети, спецзасіб – це газ і палка резинова ПР-73. Пане Анатолій, а по повноваженням стосовно затримання, огляду потенційних правопорушників і так далі, чи є якісь відмінності між бійцями Нацгвардії та патрульної поліції? Ні, ми ж також, як і працівники патрульної поліції, діємо в рамках тільки вимог чинного законодавства. Вже було сказано, в законі України про національну поліцію прописані підстави, порядок перевірки документів. Це ж не означає, що кожного, хто йде, можна зупиняти. Це є певні там прописані, якщо це людина, яка підпадає під орієнтування, да, вона схожа за прикметами, перебуває в розшуку або скоїла якесь правопорушення, доведено, і вона підпадає під це питання, то військовослужбовці в складі наряду також, так же, як і працівники поліції, можуть зупиняти, перевіряти документи, або якщо ця людина вчинила дане правопорушення, чи знаходиться на місці вчинення правопорушення. В цих випадках, звичайно, мають право здійснити перевірку документів опитування. Пан Толі, стосовно, ось ми вже багато казали про Національну гвардію поліцію, ми маємо коментар від прес-служби патрульної поліції Запоріжжя, тому я пропоную послухати. На даний момент в управлінні патрульної поліції Запорізької області несуть службу 522 особи. На патрулювання в зміну виходить в середньому 84 особи. Це приблизно 33 екіпажі. Також в літній період щоденно несе службу велопатруль. В нас зараз триває набір і нам бракує кадрів. Некомплект кадрів складає 33%. Тож ми нагадуємо, що набір триває і з радістю чекаємо всіх охочих до лав патрульної поліції Запорізької області. Пан полковнику, як ви вважаєте, наскільки патрулі Національної гвардії України допомагають в роботі патрульної поліції Запоріжжя? Ну, я вважаю, що це спільна справа. І тут, звичайно, вони вносять свій внесок у підтримання правопорядку на великих містах під час виконання завдань з охорони громадського порядку. Перш за все, це профілактична, профілактика правопорушень. Коли звичайно, якщо всі знаходиться, чи то військовий наряд Національної гвардії, чи то поліції, і він вже, якщо знаходиться на маршруті патрулювання, і громадяни це бачать, а особливо, якщо ті, в кого там закралась думка, да, здійснити правопорушення, бачачи наряд, він вже задумається, необхідно здійснювати його чи ні. Це також вплив і профілактика недопущення. Саме головне, щоб на вулицях було спокійно, і ми могли спокійно ходити. Пане Анатолію, чи не вважаєте ви, що розпорядження, яке видав міністр внутрішніх справ Арсен Аваков, могло бути прийнято саме через брак патрульних поліцейських, як ми вже зазначала пані тимчасово виконуюча обов'язки, що 33% бракує патрульних поліцейських по місту Запоріжжя? Ну, це, напевно, треба не мені, це я не можу коментувати таке питання, рішення, хто приймав міністр, це не в моїй компетенції. Просто на вашу суб'єктивну думку. Я вважаю, що це наша спільна справа, і ми повинні виконати завдання, забезпечити громадський публічний порядок. А текучка кадрів, ну, це набір проводиться, приймають на роботу. Тому це питання таке. Пане полковнику, на вашу думку, наскільки стало безпечніше у нашому місті з початку самостійного патрулювання бійцями Нацгвардії? Тобто це за два тижні? Ну, я думаю, що ще два тижні – це якісь висновки рано робити. Думаю, це треба подивитися пізніше. Ну, а в цілому, моя думка, що є позитивна тенденція. Думаю, що свою роль це відіграє. Тобто в перспективі, не зараз? Ну, і зараз відіграє, але якщо більше якось там зробити оцінку, то це треба необхідно, щоб час пройшов. Треба трошки більше часу. Скільки часу можна дати для певних висновків перших? Хоча б місяць, правильно. Щоб тоді можна робити якісь висновки, аналізи і приймати якісь рішення. Пане Анатолій, 2 серпня на офіційній сторінці МВС у Фейсбуці з'явилося повідомлення, що від громадян надходять зауваження та побоювання щодо самостійного патрулювання бійцями Нацгвардії України. До вашої частини, до вашої прес-служби, можливо, надходили такі повідомлення від громадян? Ні, за цей час, з першого, що самостійної національної служби, до частини такі повідомлення не доходило. Ну, це тенденція по Україні була, звичайно, коли почали самостійні служби, у людей, може, побоювання якісь були, але були певні роз'яснення на всіх рівнях, що тут не обмеження в правах, а навпаки, це робиться для того, щоб забезпечити права і свободи, щоб був певний... Тобто в Запорізькому регіоні не було таких випадків? Ну, до нас, принаймні, таких не надходили.
Пане Максим, вам щось відомо про такі звернення від громадян з Запорізького регіону? По Запорізькому регіону ні, але по Україні я бачив саме в Фейсбуці, що люди зверталися з побоюванням, що військовослужбовці будуть патрулювати і певним чином обмеження буде право. Але я кажу, закон про Національну гвардію відсилає нас до закону про Національну поліцію. І чітко визначено саме превентивні і заходи примусу. І тому, коли військовослужбовець або навіть поліцейський буде застосовувати заходи превентивного характеру або примусу, він повинен назвати там причину, роз'яснити її основні положення, які визначені там законом про Національну поліцію, і тоді можна застосовувати. Тобто, ніяких побоювань я не бачу. Звичайно, є там людський фактор, але людський фактор і з працівниками органів Національної поліції буває. Тому я думаю, що все буде в межах закону, і воно зможе саме зменшити тут рівень злочинності, який є на Запоріжжі. А це, я вважаю, у нас один із найвищих рівнів по злочинності в Україні. Хочеться ще такою ж взяти до уваги статистику Міністерства внутрішніх справ, що тільки за перше півріччя цього року військові Нацгвардії спільно з працівниками Національної поліції затримали 1680 осіб за підозрою у вчиненні кримінальних правопорушень. Близько 20 тисяч громадян за адміністративне правопорушення. Також було вилучено 47 одиниць вогнепальної зброї, 362 тисячі набоїв, 46 одиниць холодної зброї, 29 гранат, 1,5 кг вибухівки і понад 7 кг наркотичної сировини. Я думаю, це один із показників того, що патрулювання, залучення додаткових сил до патрулювання наших вулиць є позитивним. Стосовно ось саме думки щодо патрулювання, ми провели нерепрезентативне опитування серед містян Запоріжжя щодо того, як вони ставляться до ведення патрулів Національної гвардії. Тому я пропоную подивитися. Доброго дня! Чи чули ви про те, що патрулі Національної гвардії України самостійно патрулюватимуть місто Запоріжжя з 1 серпня? Ні, не чув ще. Як ви ставитеся до того, що з 1 серпня патрулі Національної гвардії України самостійно нестимуть патрулювання по місту Запоріжжя? Плохо відношусь. Погано ставлюся, тому що в них повинно бути керівництво. І вони повинні не самі по собі вирішувати, як та що, а повинні від якихось законів та правил відштовховуватись. Якщо це буде на користь для громадян, якщо порушень не буде, і люди бачитимуть, що це приносить користь, тоді я не проти. Я патрулів не бачу на вулицях. Зовсім. Хотілося б, щоб їх більше було. І щоб порядку було більше в місті, в місті Запоріжжі. Ні, не чула. Буде спокійніше днем. Буде більше порядку. Так, я чув про це. Що будуть патрулювати? Буде, я гадаю, порядок, не буде безладу, буде спокійно. Пане Анатолію, скажіть, будь ласка, як підходить бійс Національної гвардії до громадянина? Які в нього є документи, підтверджуючи, що він не просто купив форму десь в магазині, а те, що він дійсно боїться? По-перше, я вже пояснювалось, вони несуть у складі наряду. Це не один військовослужбовець Національної гвардії. Це наряд зі складу 3-4 військовослужбовців, де є старший начальник військового наряду. Просто так підходить, вони, звичайно, не будуть діяти в рамках чинного законодавства. Якщо буде якесь правопорушення, будуть підстави для того, щоб він повинен підійти, звернутися. Звичайно, він повинен представитись, хто. Якщо при необхідності, він повинен показати службове посвідчення. Службове посвідчення? Звичайно, в нього при собі буде службове посвідчення, де записана його посада, звання, прізвище, ім'я, по батьку. Тобто всі ці дані є, і вони, якщо будуть представлятися, звичайно, не будуть показувати при необхідності, якщо на вимогу громадянина, він покаже своє службове посвідчення. Тут нічого такого немає. І вони інструктуються, готуються, вони знають, як діяти в тих чи інших випадках. Пан полковнику, наостанок скажіть, чого ви очікуєте від того, що патрулі Національної гвардії самостійно будуть патрулювати місто Запоріжжя? Яких результатів? Очікуємо позитивно тільки результати. Це виконання поставленого завдання щодо охорони громадського порядку. Звичайно, щоб виправдання були і результат був на лице для того, щоб і правопорядок, і злочинність, і інші правопорушення стали меншими.
Дякую нашим телеглядачам за те, що ви були сьогодні з нами на темі дня на UA Запоріжжя. Дякую нашим гостям, що також сьогодні завітали до нас. Нагадую, що розмовляли ми сьогодні про те, що з 1 серпня ввели патрулі Національної гвардії по населеним пунктам України. Дякую за те, що були з нами. До побачення. Залишайтеся Суспільним з UA Запоріжжя. До зустрічі.